Так, ну давайте, якщо згадали вже про Марину Порошенко, вона тут дала свої поради новій першій леді. Давайте ми про це згадаємо. Та вона радить прислухатись не до політтехнологів, а до власного серця. Нинішня перша леді Марина Порошенко дала поради дружині новообраного президента Олені Зеленській. В ефірі радіо «Нове время» дружина чинного голови держави сказала, цитуємо: «Я хочу побажати, щоб вона не прислухалася до поради якихось політтехнологів або протоколів засідань, а робила те, до чого її спонукає душа, коли вона бачить, що вона не може не робити чогось корисного для суспільства. Тільки з такими емоціями, з таким внутрішнім відчуттям своєї причетності до якогось проекту можна домогтися гарних результатів». Кінець цитати. Ну, тут справді варто згадати, що зроблено величезний крок, принаймні в освіті, в інклюзивності в Україні. Це справді працює. Ну, але Ну, дивіться, питання. тут питання особисто мені цікаве не стільки порада Марини Порошенка, а майбутній першій леді, скільки те, що буквально кілька днів тому, вівторок, якщо я не помиляюсь, ми почули пораду Порошенка Зеленському. Каже: тому треба йти шляхом Порошенка. Не красти поради, чи що? А каже: необхідно просто йти дорогою Порошенка. Верною дорогою йдете, товариші. Це дорога куди? В нікуди. Я вспомнив, коли зараз про поради йшла мова, гостем Олесі Бацман буде Юрій Рибчинський, уславлений наш поет-пісняр о 21-й годині. В нього була чудова пісня на його вірші. Три поради називалися: не рубай тополю біля хати, бо вона заплаче, наче мати, і впадуть на трави, на шовкові, і так далі. Що может посоветовать Петр Алексеевич? Ну, что он может посоветовать? Ну, скажімо так, чи варто Володимиру Зеленському повторювати ті кроки, які робив Петро Порошенко? Ну, если бы Петра Порошенко избрали на второй срок, это свидетельствовало бы об его успехе как президента. Раз его не избрали, раз он получил всего 23%, это говорит о том, что путь его был неудачен, поэтому его советы несостоятельны. О чем можно говорить в данной ситуации?